І знову доброго дня. Це духовна порада від твого капелана. Тема, на яку хотів сьогодні поспілкуватися з тобою, вона дуже проста, але така дуже важлива для кожного військового, хто зараз стикнувся і боронить нашу країну там на східних, на південних кордонах нашої країни або поблизу тих кордонів, намагаючись вигнати всю цю рашистську навалу. Тема, яка дуже близька, я переконаний, я знаю точно, що вона дуже близька до серця кожного з військових, але сьогодні тема цього уроку буде «Бог на твоєму боці». Я хочу сказати тобі, що це основне питання, з яким ми стикаємось кожного разу, коли ми спілкуємось з військовими там напередку. Кожен з них, він запитує просте питання, як Бог дивиться, він шукає відповіді на це питання, як саме Бог дивиться на те, що мені зараз приходиться, або я змушений когось вбивати. Як Бог дивиться на все це? Чи моє серце, чи я маю прощення, чи як взагалі Бог дивиться на все це? Я хочу сказати і відповісти тобі сьогодні словами зі Святого Письма, тому що саме слова Святого Письма, вони потрапляють у саму глибину, у саме сутність нашого серця, нашого духу, і нехай ці слова, вони будуть почути сьогодні твоїм серцем також. Я хочу прочитати тобі сьогодні один вірш з послання до Римлян, 13 розділ, 4 вірш. Бо володар Божий, слуга, тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо не дарма він носить меча. Він, бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Я хочу сказати тобі, що сьогодні саме ти і є тим Божим слугою. І сьогодні в тебе нема меча, можливо, але твій меч сьогодні – це твій АК-74 або якесь щось військове приладдя, яким ти сьогодні борониш нашу країну і вийшов, щоб змагатися, щоб перемагати цього ворога, цю рашистську навалу. Сьогодні саме ти є Божий слуга. І я скажу так, сьогодні українці, ми, весь мирний люд, вся мирна Україна, вона спить спокійно, тому що ми знаємо, що ти нам на добро. Що кожен військовий, хто сьогодні там, хто сьогодні виступає проти цих рашистів, проти цих окупаційних військ. Сьогодні ви на добро для України. Ви, бо ви є Божі слуги на добро. А вони є злочинці. Саме тому сьогодні тут написано такі слова. Ти є месник у гніві злочинцеві. Сьогодні я хочу сказати, нехай твоє серце буде в спокої відносно Бога і того, як він дивиться на тебе. Але я знаю, що сьогодні твоє серце також воно палає від гніву, і нехай злочинці сьогодні вони тремтять, тому що українські військові – це є Божі слуги, котрих Господь сьогодні використовує, саме тебе він сьогодні використовує, саме ти є сьогодні тим слугою, який носить того меча. Тому саме сьогодні я хочу сказати, нехай твоє серце буде у спокої, тому що сам Господь, він дає тобі наснаги, він дає тобі захисту, він боронить тебе також. Він той, хто завжди крилами янголів, він покриває твоє життя. І саме тоді, коли навіть, може, побратим або броник не спасає тебе, або твоя плітоноска, вона не захищає тебе, то крила янголів Божих, вони захищають тебе. Тому я хочу помолитись зараз за тебе, я хочу сказати, нехай Господь втішає твоє серце, нехай Господь дає спокій твоєму серцю, тому що те, що ти робиш зараз, Бог дивиться на це, і він каже, дуже добре, мій захисник, дуже добре, мій слуга. Тому давай зараз помолимось разом. Дорогий Господь, я сьогодні в молитві приношу до тебе кожного військового, я приношу кожного з цих твоїх слуг, котрі сьогодні боронять нашу землю, нашу країну. Я дуже прошу тебе, я молюсь тебе, Боже, щоб ти прихистив їхнє життя, щоб ти сьогодні став на захисті життя кожного з них. Я молюсь тебе, Боже, щоб ти доторкався до життя кожного з них, щоб ти став тим захистом, через котрий не пройдуть ніякі пулі, ніяка вража стріла, яка летить там вночі або в день. Боже, я молюсь тебе, щоб ти став їх захистом. І найголовніше, Боже, нехай їх серце буде у спокою відносно того, як ти дивишся на їхнє життя. І борони їхнє серце від ненависті, борони їхнє серце, Боже, від непрощення, борони їхнє серце від війни і жахів, але нехай буде святий гнів,
щодо злочинців, котрі напали на нашу країну. Я молюся тебе в ім'я Ісуса Христа. Я знаю, що ти чуєш мене. Я знаю, що ти відповідаєш. І я знаю, що ти, Боже, будеш давати бачити їм ті дива, які можеш робити тільки ти один. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. І я хочу сказати тобі ще раз, дорогий військовий, вся країна, вона пишається тобою, вся країна, вона зараз стоїть поруч з тобою, вона зараз молитвами, ми всі молитвами зараз поруч з вами. Саме тому, військові капелани, ми служимо разом з вами, ми допомагаємо, ми завжди поруч. І ми дуже скоро зустрінемось знов. Нехай Господь тебе боронить.